Майже пів тисячі унікальних архівних фото, проєкти, документи будинків Хрещатика у своїй книжці презентував києвознавець, письменник Аркадій Третьяков. 5 років він збирав матеріали, щоб розповісти історію головної вулиці столиці. На презентації побували наші кореспонденти. Свою 5-ту книжку «Історію вулиці» письменник Олександр Третьяков вирішив присвятити Хрещатику. Хрещатику всього трошки більше 200 років. Спочатку тут були навіть такі мазанки, як в селі. Хрещатику. Це не була головна вулиця, але потім купці зібралися і подумали, тут можна зробити торгову вулицю. 5 років києвознавець вів кропітку роботу. В архівах і бібліотеках збирав інформацію про те, якою була вулиця з часів будівництва там першої садиби. Хто був власником? У старому Хрещатику йдеться також про долі тих людей і їхні родини. Знайшов майже всіх власників, від перших до останніх, до 17-го року, хто володів будинком. Олександрові Третьякову вдалося зібрати понад 400 листівок і світлин із зображеннями Хрещатика та портретами власників садиб. У довоєнні часи вулиця мала архітектурний стиль, який повністю відповідав європейському. Презентуючи свою книжку, Олександр Третьяк провів віртуальну екскурсію, продемонстрував і фото будинків, і портрети власників. Серед них є унікальні, до цього часу не опубліковані. Дуже багато світлин оригінальних, таких, що немає їх ніде. Вони не були надруковані до цього часу, бо він працює в архівах. Багато нового матеріалу. Фантастичні будівлі, абсолютно інший вигляд. Видання книги присвятили до дня народження Києва. Як зізнався києвознавець, найскладнішим було не зібрати матеріали, а видати книжку. І з першим накладом у 2000 екземплярів допоміг фонд народного депутата Олександра Третьякова. Маємо запевнення від засновника фонду Олександра Третьякова, що якщо книга буде користуватись популярністю, тираж буде збільшено. Це не комерційний проект для нашої організації. Сьогодні буде передано 30 книжок музею історії Києва. А наступним етапом ми передамо книжки у всі бібліотеки столиці. Аркадій Третьяков планує перекласти і видати книжку англійською. Щоб про Хрещатик дореволюційний, який був ущент зруйнований під час Другої світової, дізналися і за межами України. Ірина Баглаєва, Василь Мінавщиков. Подробиці. Телеканал «Інтер».